це частина земель, на які Вознесенська міська територіальна громада оформлює проєкт землеустрою та технічну документацію як на межі громади. Але на цю ж саму землю претендує і сусідня Бузька сільська територіальна громада. Частина земельних ділянок належали місту Вознесенську з 93-го року, а це саме 139 гектарів, це великий шматок землі на виїзді з міста в сторону Одеси, вздовж траси Р-55, які по документам належать місту Вознесенську, юридично виявилися оформлені право власності за Бузькою громадою. Своє право власності Вознесенська міська територіальна громада підтверджує розробленим у 2009 році генеральним планом розбудови міста Вознесенськ. Тоді погодили та затвердили межі міста, а також виділення територій для перспективного його розвитку, які передбачалося відібрати у тоді ще Бузької та Таборівської сільських рад. Ще з 2016 року, тобто майже 5 років тому назад, Бузька рада почала активно оформлювати земельні ділянки на території міста Вознесенська, так і в околицях, тобто тих околицях, які вважалися перспективними для розвитку міста. Тобто ми з'ясували, що 96 земельних ділянок за цей період було оформлено право власності за Бузькою сільською радою. Це 311 гектарів. Юрій Заволока, голова Бузької сільської територіальної громади, визнає, актів на територіальні межі громада ще немає. Земельні питання врегульовували, керуючись відомостями держкадастрових карт. Чоловік говорить, території, які хоче привласнити собі Вознесенська громада, є інвестиційно привабливі. Там вже є приватні підприємства, які сплачують податки у бюджет Бузької громади. Вона може втратити близько 3 мільйонів гривень щорічних надходжень. Коли ви на протязі 6 років, я 6 років працюю, ви не звертали увагу, що відбувається поряд з вами, і вас не цікавили ці земельні ділянки. А коли вже інвестор зайшов, інвестор платить кошти, інвестор планує на якийсь розвиток і збільшувати соціально-економічні відносини між громадою і інвестором, місто Вознесенське раптом згадало, що це їхні території, вони хочуть забрати вже готові інвестиції з готовими податками. Власники земель будуть продовжувати користуватися земельними ділянками на тих ж самих правах, просто сплачувати податки не до бюджету Бузької сільської територіальної громади, а до бюджету Вознесенської міської територіальної громади. Якщо Миколаївська обласна, а потім Верховна Рада України затвердить новий проєкт землеустрою Вознесенської територіальної громади, то автоматично спірні землі відійдуть їй, говорить адвокат Андрій Зінченко. Якщо ж ні, то, скоріш за все, це питання будуть вирішувати у суді. Земельні ділянки сьогодні – це ресурс, ресурс для розвитку, в тому числі інфраструктури, наповнення бюджетів усіх рівнів, працевлаштування. Тому в умовах децентралізації ми бачимо перші ознаки конкуренції між сусідніми громадами. Мирне вирішення цього питання вже, я так розумію, неможливе, тому що вони відстоюють свою позицію, я відстоюю свою позицію, тому тут, скоріш за все, буде поставлена крапка в цьому спорі саме в судовому порядку. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.